Друже Зеніт, вітаю, дуже приємно спілкуватись. Розкажи, будь ласка, як для тебе почалась війна? Ну, Війна взагалі почалася для мене з 2014 року. Був волонтером. Потім у 2015 році був добровольцем, пішов в спецпідрозділ. Після його розформування став до лав Карпатської Січі. Це початок 16-го року, кінець 15-го року. Угу. Розкажи, будь ласка, як почалось для тебе російське вторгнення 24 лютого? Звичайно, вторгнення почалося у всіх рано вранці, як і у всіх. Я безпосередньо був поруч на місці атаки російських окупантів. Тобто почув літаки, взриви, тому я дуже швидко прийняв рішення евакувати сім'ї разом з побратимами. І разом з побратимами з перших днів ми разом воюємо. Скажи, будь ласка, скільки часу ти тут вже очолюєш підрозділ Карпатської Січі на передових позиціях у Харківській області? В Харківській області ми більше місяця вже, десь більше місяця. Більше місяця вже знаходимося тут. Розкажи, які бої були які втрати поніс противник за той час, поки Карпатська Січ тримає тут оцей один з важливих напрямків? Особисто в нашій зоні відповідальності десь біля 20 єдиниць техніки. Противник поніс втрати. Також було захвачено в полон одного з розвідників, і було приблизно до 20 двохсотих і 30 трьохсотих окупантів. Угу. Тобто це те, що ви зафіксували, те, що є на відео? Те, що зафіксували, то, що ми побачили по доповідям. Угу. Наскільки часто тут російська артилерія та авіація завдає по вам удари і намагається вас вибити з цих позицій біля цього села? Цілодобово ведеться як артилерійські обстріли, також танки, смерчі, урагани. Нещодавно заборонена зброя та смерчі касетні боєприпаси, також гради фосфором. Градів фосфором поливають нас. Угу. Буквально вчора вночі був обстріл градами з фосфорними снарядами. Угу. Скажи, як ти мотивуєш добровольців, щоб в таких важких умовах тут розбито вщент, навіть не можна знайти жодного метра, який би не був обстріляний, на кожному кроці воронки, все розтрощено. Скажи, будь ласка, які ти слова знаходиш для людей, щоб вони йшли в бій, попри те, що ворог тут просто зносить кожну позицію? Благодаря діючій команді і командному составу нашого підрозділу цілодобово підтримуємо людей, наших бійців. І кажемо, ніхто крім нас, тільки ми, українці, зможемо вистояти проти російських окупантів. Бійці, скажи, будь ласка, добровольці йдуть до Карпатської Січі, знаючи, що тут настільки дійсно небезпечне місце і постійні, щоденні, тривалі обстріли? Так, люди йдуть, постійно йде, у нас йде відбір в основному, тому що... Це ти проводиш відбір? Ні. Угу. Ми особисто не проводимо, коли там, допустимо, якщо буде... Я набираю, допустим, бійців, то кожен командир там, коли набирає, проводить відбір, дивиться, хто такий, перевіряє. Тобто є черга, да, бажаючих? Да.
Угу. Ну і людина може потрапити на передову, якщо в неї є базова підготовка, вона готова виконувати накази. Головне бажання, всьому можна навчитись. Угу. Зброя є тут у добровольців, бойові розпорядження, все організовано. Зброя будь-яких видів, головне бажання захищати Україну. Ну, дякую, друже. Дякую вам за вашу бойову роботу. Колись про це ми зможемо казати більш детально. Це дійсно такий вражаючий подвиг українського народу. Дякуємо Карпатській Січі. Слава Україні! Героям слава!